охоплення миючими засобами перетворюють дім на небезпечний склад токсичних хімікатів. Речовини, що містяться у миючих, викликають чимало хвороб та алергій. Вихід є – мильні горіхи, дивовижні ягоди, що ростуть на деревах у передгір'ях Гімалаїв. Їх тисячоліттями замість мила використовують в Індії, а сьогодні вони надзвичайно популярні в Європі. Мильні горіхи – абсолютно безпечний засіб для прання. Вони не псують колір речей, не потребують використання кондиціонера. Речі, випрані мильними горіхами, завжди м'які та пухнасті. Візьмемо однакові дитячі речі, однакові, абсолютно однакові футболки і пробуємо випрати їх мильними горіхами і пральним порошком. Спробуємо прополоскати річ, яка випрана мильними горіхами. Вода кристально чиста. А тепер виймаємо річ, яка випрана звичайним дорогим порошком. З'явилася інтенсивна піна, а також тканина втрачає колір. Як ми з вами переконалися, мильні горіхи – це ідеальний засіб для прання кольорових речей. А також досить одного полоскання для того, щоб речі були ідеально чистими. Всього 5-6 мильних горіхів, і ваша посудомийна машина стане виробником екологічно чистого посуду. Посуд не просто чистий, а на 100% безпечний для здоров'я. Мильні горіхи допоможуть вам у прибиранні всього дому. Шкіра дітей дуже чутлива, але мильним горіхам можна довірити навіть таку делікатну справу. Натуральний миючий засіб ідеальний і для волосся. Мильні горіхи «Халаплант». Запитуйте в аптеках та у магазинах екологічно чистих товарів.